Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна Миколи Зайченка. Парк шкільних автобусів Буської громади поповнився ще одним новим школяриком. У Золочеві попрощалися з воїном Василем Ганасом. Смертельне ДТП. Водій легковика був нетверезим. У селі Петричі Красненської громади проводиться ремонт центральної дороги. На Золочівщині внаслідок наїзду автомобіля травмована жінка. Відкрито набір на секцію з плавання та заняття з акваеробіки. Степан Гіга завітає у Золочів із новою концертною програмою. На фронті 3 травня загинув воїн із Золочівського району Микола Зайченко. 6 травня у рідному селі люди навколішки зустрічали тіло воїна, віддаючи свою шану. Висловлюємо найщиріші свої співчуття рідним. Світла пам'ять і шана герою України. Наше село. Прийшла сумна звістка. Під Бахмутом в Донецькій області загинув наш воїн Зайченко Микола Ігорович, 93-го року народження. Хочу висловити щире співчуття родині, близьким. Микола, вибач, що ми тебе не берегли. Це була надзвичайно добра людина. Ми віримо в те, що Україна переможе, а наші хлопці завжди залишаються в наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Христос Воскрес! Сьогодні маємо сумну подію у нашому селі Струтин. Зустрічаємо воїна Миколу Зайченка, героя, який більше року тепер, після повномасштабно захищав нашу землю, всіх нас, і всереду віддав своє життя, щоб ми жили. Дуже прошу всіх про молитву за упокій його душі. Віримо, що він і всі наші воїни, які свою жертву віддали за ближніх, є учасниками кращого життя, життя в небі. Але рівно ж прошу ці дарунки молитовні, щоб занести йому вічна пам'ять герою Миколі і всім нашим захисникам. Дай Боже всім нам швидкої перемоги і щоб жертв цих було якомога менше. Христос Воскрес! Травня парк шкільних автобусів Буської громади поповнився ще одним новеньким школяриком, який було придбано для довезення учнів на умовах співфінансування. Про це повідомляє Буська міська територіальна громада Золочівського району Львівської області. Участь в урочистій передачі автобуса бущанам у Львові взяла начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Марія Ричель. Вартість автобуса моделі «Ісузу Атаман», який виготовило акціонерське товариство «Черкаський автобус», близько 3 мільйонів гривень, 800 тисяч гривень профінансувала громада, решта було виділено з бюджету області, повідомив Буський міський голова Ростислав Сліпець. Зазначимо, що це вже третій новий школярик, який отримали освітяни з жовтня минулого року. Загинув наш земляк Ганас Василь Ярославович, 1978 року народження. Воїн поліг 30 квітня 2023 року на Бахмутському напрямку. 5 травня золочів'яни навколішки зустрічали тіло воїна, віддаючи свою шану. Висловлюємо найщиріші свої співчуття рідним. Світла пам'ять і шана герою України. В теплий весняний день сьогодні Золочівщина обхопила нас смутком, адже зустрічаємо нашого захисника, який ще місяць тому був тут, але зараз Господь його покликав до іншого служіння, слуги Божого Василя Ярославовича Ганаса. Нехай Господь Бог упокоїть його, а нашій країні і родині дасть мир.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 5 травня близько 11:30 у селищі Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Passat, 38-річний житель Буська, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з вантажівкою Renault Premium, якою керував 60-річний мешканець одного з сіл Золочівського району. Від утриманих у ДТП травм пасажир легковика, 38-річний мешканець Буська, помер на місці події. Встановлено, що водій Volkswagen Passat перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статтею 286-1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, інформують у поліції Львівщини. У селі Петричі проводиться ремонт центральної дороги. В межах експлуатаційного утримання підрядна організація розпочала ремонтні роботи на окремій ділянці автомобільної дороги загального користування обласного значення С-140-244 Петричі-Закомар'я. Про це інформують у Красненській громаді. Дорожня техніка працює в межах населеного пункту Петричі. Вже виконані роботи з розпушування старого покриття. Влаштування основи щебенево-піщаної суміші з подальшим асфальтуванням. Заплановано відновити майже 900 метрів покриття цієї дороги. За сприятливих погодних умов її завершать через декілька днів, бо потужностей, які спрямували на ці роботи, достатньо. Слід зазначити, що ремонтні роботи здійснюють за рахунок співфінансування коштів з обласного бюджету та бюджету Красненської територіальної громади. Селищний голова Роман Фурда спільно з депутатом селищної ради по цьому окрузі Віталієм Сокуром проконтролювали хід та якість виконання робіт. Як зазначає селищний голова Роман Фурда, звичайно, хотілося б зразу всі дороги ремонтувати, але так не буває. Проте крок за кроком навіть у період війни ситуація з дорогами в громаді покращуватиметься, інформують у Красненській громаді. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 травня близько 11:30 у селі Скварява Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля Volkswagen Golf, 37-річна місцева жителька, здійснила наїзд на пішохода, 46-річну мешканку того ж села. Внаслідок ДТП жінка-пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом, слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Йдеться у повідомленні поліції Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах. Відкрито набір дітей віком від 6 до 12 років на секцію сплавання у місті Золочів, вулиця Шашкевича, 87, парафіяльний будинок Української греко-католицької церкви Миколая Чернецького. А також запрошується охочі на заняття з акваеробіки дорослі. Контактний телефон 050 93 55 149. Тренер Софія Олександрівна. Компанія «Продюсерський центр 6 секунд» в рамках всеукраїнського туру представляє володаря двох золотих дисків, народного артиста України Степана Гігу, який виступить із новою програмою. Неділя, 4 червня, Золочівський палац культури о 16:00. У програмі також гурт «Друзі мої», Стів Джі, Квітослава Гіга, Даніель, спеціальний гість Гриць Драпак. Підтримай справжнє українське. Квитки можна придбати у магазині «Квест», місто Золочів, вулиця Рєпіна, 1. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію.
гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!